Окупанти зводять мінно-вибухові загородження вздовж кордону у Білогородській області. Хочуть завадити перекиданню військових дій з території України в Росію, говорять у Генштабі. І розуміючи ці загрози, вздовж всього прикордоння противник активізував диверсійну роботу. Саме про це і далі поговоримо з Іваном Шевцовим, начальником прес-служби 15-го прикордонного загону штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Він з нами зараз наживо. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту, яка інтенсивність боїв? Наша бригада продовжує вести бойові дії в Харківській області, на Лиманокуп'янському напрямку. Тут ситуація залишається стабільно напруженою. Ворог продовжує свої атаки позиції Сил оборони, продовжує здійснювати інтенсивні обстріли позицій, а також прикордонні населені пункти. Також активно використовує і дрони камікадзе. Тобто, в принципі, за останній час ситуація суттєво не змінюється ні в кращу, ні в гіршу сторону. А скажіть, будь ласка, на які населені пункти намагається рухатися ворог? Де пробують от розширити свій плацдарм? Яка ситуація з Крохмальним? Пане Іване, як нас чути? Поки що зірвався зв'язок з паном Іваном. Я нагадаю, що ми розмовляємо з Іваном Шевцовим, підполковником, начальником прес-служби 15-го прикордонного загону штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Відновили ми зв'язок. Поки не відновили зв'язок, то чекаємо на відновлення і продовжимо цю розмову. До інших подій. І в продовження теми, ворог ДРГ активізувалися на кордоні з Сумщиною. Останнім часом там фіксують найбільшу активність ворога, тому наші військові постійно відпрацьовують алгоритми протидії диверсантам. На одному з таких вишколів побувала наша знімальна група. Засніженим полем серед кущів та дерев швидко просувається вперед група противника. Завдання бійців Нацгвардії – зупинити її. Щойно відстріляв у ворога свій боєкомплект кулеметник Олександр. Це була група на позиції, яку потрібно було вибити з їх позицій. І нам закріпитись на їхніх позиціях. На Сумщині проходять навчання контрдиверсійного резерву. Саме ці бійці допомагатимуть охоронцям кордону, якщо російські ДРГ наважаться його перетнути. На території Сумської та Чернігівської області дуже багато заходять диверсійно-розвідувальних груп, і з ними приходиться вести боротьбу контрдиверсійну саме. Як ви бачили, да, використала декілька прийомів. Одні у нас наступали попереду, да, інші робили обхід. Коли вони обійшли, відпрацювали по противнику, зайшла основна група, да, і так само спрацювала. Такі тренування проводяться регулярно. Альфа-2, Альфа-4, вперед! Єдина відмінність навчань – справжні диверсанти зазвичай добре маскуються. Дії противника непередсказуємі, але ми намагаємося кожен час тренувати, відпрацьовувати особовий клас, щоб він був готовий до дій противника. Різні сценарії у нас відпрацьовуються, різні сили, засоби, елементи техніки, елементи навики особового складу підвищуємо кожен день. Серед побратимів нацгвардійців Денис має найбільший військовий досвід. Він воював у Бахмуті та Білогорівці, звільняв Кліщіївку. Зараз мій підрозділ, скажімо так, половина хлопців не бойових. І я зараз намагаюся, ну, те, що я пройшов, я намагаюся їм це передати, цей свій досвід, так само, як і з штурмокопів, і в оборонному окопі. Під час навчального бою одного бійця умовно поранило. Вправно організувати евакуацію – цей елемент підготовки один з найважливіших. Я думаю, що ми раду дамо, врятуємо, встигнемо, все зробимо так, як треба. Ми цінуємо життя кожного військовослужбовця. І кожен потрібен врятувати, нам кожен бійбієць потрібен, тому що нам ще багато прийдеться зробити для того, щоб перемогти. Командир підрозділу вправністю своїх бійців задоволений. Відпрацювали вони, перш за все, ну, краще, ніж завжди. Те, що для них була мотивація, це ну, камери. Надо ж показати, щоб батьки теж побачили, що вони ну, готові виконувати свої задачі. Поки
Поки нацгвардійці тренуються зупиняти ДРГ, сумські тероборонівці отримують нагороди за збитих порушників повітряного кордону. Напередодні над Сумщиною було знищено 6 шахедів. Служу українському народу. На особистому рахунку Дмитра вже 4 знищених безпілотника. Збиває не один чоловік, збиває команда. Я командую декількома групами, я їх виставляю на важливих напрямках. В ітозі у нас є результат. І своїм прикладом. Чоловік мріє про потужнішу зброю, аби ще краще захищати рідне небо. Збивати ми хочемо не тільки шахідів, а всіх отих бляшанок, які летять в нашу сторону. За мною місто, за мною 300 тисяч населення, а ще далі за мною Україна. З вірою в перемогу та Збройні Сили. Юлія Зайцева, Олександр Федчун. Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини. Продовжуємо говорити про ситуацію на фронті. До нашого ефіру повертається Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Пане Іване, отже, на які населені пункти намагається рухатися ворог і яка ситуація біля Крахмального? Ну, на рахунок Крахмального скажу коротко, це, в принципі, на сьогоднішній день не можна було вже рахувати як населений пункт, адже там практично немає і не було будівель придатних для проживання. Населення там вже давно не проживає. Це така звичайна оборонна точка, яка протягом довгого часу трималась, але для сил оборони найвища, найбільш ми цінуємо життя наших військовослужбовців і тому відійшли на більш вигідні позиції, тому по Крахмальному там, в принципі, це не проблемна ситуація. А взагалі ворог найбільше на Куп'янському напрямку зосередив свої зусилля в районі Синьківки. Він продовжує наступальні дії на цей населений пункт, адже через Синьківку іде найближчий і найкращий шлях в напрямку Куп'янська. Куп'янськ для ворога залишається найбільш важливим стратегічним населеним пунктом, куди він стягує усі свої сили. Тобто ворог не полишає все-таки надій і спроб захопити Куп'янськ? Так, саме так. Куп'янськ вузловий, для нього на сьогоднішній день є ціллю, задачею, і всіма силами і засобами вони намагаються досягти цієї сили. Але нічого в них не виходить, ворог несе дійсно великі втрати, як і в особовому складу, так і в техніці. А які підрозділи ворог зараз кидає в бій? Розкажіть нам, будь ласка. Як і раніше, в принципі, нічого не змінюється. Це 20-та, 25-та армія, перша танкова армія, це підрозділи «Шторм», «Шторм-Зет». Але також ворог здійснює постійно ротації для поновлення особового складу. Адже великі втрати – це 250, 300, 400 людей в день вимагають від нього дійсно здійснення ротацій. Тому ротації в нього проводяться постійно. І ті молоді військовослужбовці, які тільки попадають на фронт, вони зразу ж відправляють в штурми. Тобто це люди, які не мають досвіду. А як погода зараз впливає на інтенсивність бойових дій? Я би сказав, що погода взагалі суттєво на інтенсивність бойових дій не впливає. Обстріли як здійснювались, так і здійснюються. Квадрокоптери, можливо, менше використовуються під час сильного снігопаду або сильного дощу. Але за кілька останніх днів погода була більш-менш сприятлива і ворог продовжував використовувати свої безпілотники. Погана проходимість важкої техніки може впливати, саме на це може впливати погодні умови, але для піхоти будь-яка погода – це не проблема. Тобто орки йдуть і в день, і вночі, і в дощ, і в сильний мороз, і в грязь, тобто їм все одно. Пане Іване, от ви кажете, що ворог все-таки намагається піти на Куп'янськ, щоб захопити це місто, втрачає дуже багато особового складу і техніки. А як от взагалі, от враховуючи все це, як ви оцінюєте перспективи ворога прорвати нашу лінію оборони? Чи вдасться їм, чи ні? Тими силами і засобами, які на сьогоднішній день накопив ворог напроти Куп'янської ділянки, недостатньо для того, щоб вести масивні наступальні дії, і та лінія оборони, яку сили оборони встигли
зробити на Куп'янському напрямку, вона дозволяє добре закріпитись і вести оборонні дії. Тобто перспектив наразі немає. Тими силами і тими засобами ворог не зможе досягти своєї мети. Тим не менш, в двох громадах Куп'янського району обласна військова адміністрація оголосила обов'язкову евакуацію. Як вважаєте, чи є справді така необхідність, чи зараз все-таки треба от вберегти людей, тому що може бути все, що завгодно? З того, що я особисто спостерігаю, так, така необхідність є. Адже ворог здійснює хаотичні обстріли. Хаотичні обстріли саме прикордонних населених пунктів. Куп'янщини, Вовчанщини. Наші підрозділи перебувають там, і ми просто бачимо, куди летять їхні снаряди. Якщо оце якраз і відмінність роботи нашої артилерії і ворожої артилерії, наші бійці не для того, щоб зекономити боєприпаси, вони просто вже так навчені, що кожен постріл має бути якесь певне влучення або в ворожу техніку, або в ворожий бліндаж. А орки, вони здійснюють хаотичні обстріли по жилим населеним пунктам, по жилим будівлям спеціально для того, щоб наробити більше шкоди цивільному населенню, а не по військовим об'єктам. Тобто, передусім, це загроза артилерійських обстрілів. А так, з чого вони б'ють і чи вистачає в них боєприпасів? Про якусь нехватку боєприпасів на сьогоднішній день ми не можемо казати, адже та кількість обстрілів та інтенсивність, з якою здійснюються обстріли наших позицій і прикордонних населених пунктів, каже про те, що у ворога боєприпасів достатньо. Він використовує як артилерію, так і авіацію по населеним пунктам, там Куп'янськ, Вовчанськ, практично кожного дня є прильоти КАБами, ФАБами, тобто він не жалкує нічого. Пане Іване, от ви кажете, що ми не економимо, тому що ми можемо більш прицільно бити. А яка у нас ситуація теж з артилерійськими припасами? За інші підрозділи сказати не можу, такою інформацією не володію. Можу сказати лише за наш підрозділ, за Сталевий кордон. Ми маємо в своєму складі свою артилерію, свої РСЗВ. На сьогоднішній день боєприпасів у нас дійсно достатньо. Кожного дня ми здійснюємо обстріли також позицій ворога, маємо влучання. І нехватки боєприпасів у нас немає. Але це війна, і на війні ніколи не буде зайвими будь-яка зброя, будь-які боєприпаси. Якщо у нас їх буде більше, якщо у нас і буде більше артилерії, то, звісно, ми зможемо досягнути більше цілей і прискорити нашу перемогу. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на поганий зв'язок, доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон».